Фестиваль кіноремейків «Шведінг» уже набув чималої популярності серед франківців. Його четвертий сезон стане по-справжньому особливим. Переможці фестивалю потраплять на всеукраїнський «Шведінг». Ще одна особливість нового сезону – супергеройська тема. Як видно по нас, він особливий ще тим, що це буде супергеройський «Шведінг». Ви скоро побачите таку концентрацію супергероїв у місті Івано-Франківську. Суть фестивалю, кажуть організатори, полягає у тому, щоб зібрати команду чисельністю до 5 людей, які разом творитимуть кіноремейки на відомі фільми коміксів. Команда, яка вже сформувалася, заходить на сайт, реєструється, вносить організаційний внесок і після цього вже 6 жовтня отримує свій фільм на жеребкуванні. За 24 години вона його знімає. І, само собою, 8 жовтня вже у театрі «Ляльок» ми будемо робити показ цих ремейків. Співорганізаторка «Шведінгу» Вероніка Сергеєва зауважує, зараз тема супергероїв є дуже популярною у кінематографі. Тож було б цікаво подивитися, яким чином вони будуть відзняті у ремейках в Івано-Франківську. Останній «Шведінг» виграла команда, яка зняла ремейк на фільм «Доктор Стрендж». І це було просто для нас відкриттям. Тому що всі ці спецефекти відтворити в умовах там вирізати з руками – це взагалі дуже, дуже цікаво. Тому ми вирішили цей сезон присвятити коміксам. Організатори планують залучити до «Шведінгу» 15 команд. Оцінювати їх буде спеціально створений журі. Оцінювати буде журі. Склад його поки що ми не можемо оголосити, тому що ми ведемо перемовини. Але окрім того, що це буде відбірковий тур, ще, звичайно ж, будуть нагороди для всіх переможців, окремо в кількох номінаціях. І основна нагорода – це грошовий приз – 1500 гривень. Всеукраїнський «Шведінг», участь в якому візьмуть переможці Івано-Франківського фестивалю, відбудеться навесні. Зареєструватися на четвертий сезон «Шведінгу» можна на сайті фестивалю «Шведінг.ін.UA». Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».